Привіт, з вами Дніпро-М. Сьогодні ми поговоримо про оснащення для дрилей. Розкажемо, які є типи оснащення, де вони використовуються, для чого і обов'язково покажемо в роботі. Прямо зараз напишіть в коментарях, яке оснащення ви використовуєте найчастіше. А ми починаємо. Сверла по металу R6 M5 K5. В нашому асортименті є діаметри від 1 до 16 мм. Висока твердість забезпечується завдяки додаванням до сталі вольфраму, молібдену та кобальту. Призначенням сверла є обробка сталі, чорних та кольорових металів, нержавіючої сталі і твердих пластмас. Його основна перевага – швидкоріжуча сталь марки R6 M5 K5. Кут заточування у 135 градусів дозволяє однаково продуктивно сверлити метали різної твердості. Ну що ж, давайте перевіримо сверла в роботі. До речі, друзі, якщо ми говоримо про сверління по металу, дуже потрібною і корисною річчю буде автоматичний кернер. Механічна частина кернеру дозволяє зробити кернування без допомоги молотка, при цьому звільнивши одну руку. І прямо зараз великий, детальний та обширний огляд кернеру в роботі. Рухаємось далі. Мої улюбленці – східчасті сверла. А чому улюбленці? По-перше, вони дуже зручні і класні в роботі, а по-друге, вони схожі на ялиночки, і мені одразу Різдво згадується. Сверла представлені у трьох розмірах – від 4 до 12 мм, від 4 до 20 і від 4 до 30 мм. Їх призначення – сверління отворів у листових металах. Завдяки трьохгранному та шестигранному хвостовику повністю виключається прокручування сверла у патроні. Сверло має клас точності А1, що забезпечує кращу геометрію кожного отвору. Дивимось і насолоджуємось сверлами в роботі. Друзі, наша новинка – сверла по бетону «Ультра». Інноваційна заточка ріжучої кромки дозволяє використовувати сверло з різними матеріалами та досягати максимальної швидкості у сверлінні отворів. Це сверло може похвалитися оптимізованою спіральною формою для швидкого виведення пилу. Прокручування сверла, що перебуває у патроні, повністю виключається завдяки трьохгранному хвостовику. Ну що ж, до роботи! Наступне оснащення – алмазні трубчасті сверла. Вони використовуються для сверління отворів у керамічній плитці та керамограніті. За рахунок алмазного напилення ріжуть чисто і без сколів. Сверління необхідно проводити на низьких обертах від 600 до 800 за хвилину при використанні водяного охолодження. А зараз до роботи! Далі поговоримо про алмазні сверла «Ультра» діаметрами від 6 до 12 мм. При роботі вони не вимагають використання водяного охолодження, так як виготовлені за технологією Vacuum Braised, що дозволяє використовувати дані сверла на максимальних обертах. Додаткове охолодження алмазної ріжучої кромки здійснюється за рахунок додавання парафіну всередину сверла. Так як робота з даними сверлами передбачається на високих обертах, сверло оснащено шестигранним хвостовиком. І по традиції дивимось сверла в роботі. Наступне оснащення в нашому асортименті – сверла по кераміці та склу. Використовуються для створення отворів у керамічній плитці та незагартованому склі. Твердосплавний наконечник зі спеціальним заточуванням забезпечує тривалий ресурс роботи. Сверління необхідно проводити на низьких оборотах від 600 до 800 обертів за хвилину з використанням води та в безударному режимі. Дивимось сверла в експлуатації.
Набір пирових свердел по дереву із подовжувачем. Вони використовуються для сверління наскрізних отворів до 300 мм при використанні подовжувача. У деревині, ДВП, ДСП та фанері. Сверла мають трьохгранну заточку, що забезпечує високу швидкість сверління. Ну що ж, подивимось, як сверла впораються з роботою. Наступне сверло Форстнера 35 мм із обмежувачем. Призначене для сверління стандартної меблевої петлі в матеріалі товщиною від 18 мм. Сверло має три твердосплавні ріжучі кромки, за рахунок чого робота виконується швидко та чисто навіть у твердих матеріалах. Також у нас є ідентичне сверло Форстнера, але без обмежувача. І давайте подивимось дане сверло в роботі. Далі сверла Форстнера 15 та 20 мм. Вони не мають обмежувача, мають дві ріжучі кромки та канавку для виведення стружки. Дивимось сверла в роботі. Ну а зараз новинки. Подовжені сверла по дереву від Дніпро-М. В асортименті сверла діаметрами від 6 до 14 мм. Сверло має три гострозаточені різці. Центральна направляюча і бокові для підрізання волокон. Також сверла мають широкі канавки для відведення стружки. По традиції дивимось сверла в роботі. Ну що ж, друзі, на цьому все. Сподіваємось, відео вам сподобалось і було корисним. Якщо так, поставте лайк, якщо ні, напишіть в коментарях чому. І для наступного відео ми обов'язково виправимо усі помилки. Безліч корисних посилань на усе оснащення з нашого асортименту шукайте в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал та наші соціальні мережі, якщо ще не підписані. Ми бажаємо вам гарного дня, хорошої і продуктивної роботи. До зустрічі!